У Запоріжжі є кілька шевченківських пам'яток. Бронзовий бюст на гранітному постаменті, встановлений у 1989 році в Шевченківському районі Запоріжжя до 175-річчя поета. Погруддя Кобзаря у парку біля театру «Молоді». Зазначене ім'я Шевченка і у міській топоніміці, назвах вулиць, скверів, стежок. Але монументу з фігурою поета в повний зріст немає й до сьогодні. Запорізькі митці пропонують встановити пам'ятник Шевченку у сквері напроти театру імені Магара за проєктом скульптора Владлена Дубініна, повідомила голова обласної письменницької організації Ольга Стадниченко. Підкреслила, для цього під час реконструкції парку навіть вже підготували постамент. І місцевій владі необхідно лише проявити політичну волю і підтримати громадський рух. За попередніми підрахунками, для пам'ятника необхідно зібрати від 5 до 7 мільйонів гривень. Маємо звернутися до міського голови з тим, щоб утворити робочу групу, до складу якої б мали ввійти представники громадськості, ініціатори, і відповідні фахівці із міської ради, які опікуються містобудуванням, архітектурою, можливо, головний художник, і посприяли б тому, щоб були зроблені відповідні кошторисні розрахунки, і ми мали уявлення, що це може нам обійтися і наскільки швидко ми зможемо зреалізувати свою ідею. Найбільш вдалий приклад народної ініціативи був у 2013 році, коли на реалізацію проєкту скульптора Владлена Дубініна зібрали 100 тисяч гривень, розповіла голова Запорізького об'єднання Національної спілки художників України Ірина Гресик. Митець переміг у творчому конкурсі з ідеєю створити скульптурну композицію з двох фігур – бандуриста і молодого поета. Її первісний макет в 1 метр заввишки нині зберігається в обласному краєзнавчому музеї. Однак задум Дубініна залишився невцілиним, констатувала Ірина Гресик. Вона, мабуть, була, я знаю, то може 2 метри отака десь. Були якби погоджені такі технології, що у Львові мали потім вже просто спеціалісти без нього перевести вже в натуральний розмір. Існують такі технології, тобто все було домовлено. Ну і, власне, комісія, членом якої я теж була, що тижня, там що 2 тижні приходили до Дубініна в майстерню і вже дивилися, спостерігали за ходом роботи. Дубінін розглядав кілька варіантів місця розташування пам'ятника. Майданчики поблизу Палацу культури заводу «Дніпроспецсталь» та на бульварі Шевченка відхилив через невдале, з його точки зору, освітлення. Зупинився на сквері напроти театру Магара. Але завершення проєкту затягував, прагнув зробити його досконалим, повідомила художниця. Тоді голова просвіти з'їздив у Львів, вже домовився про це ж технічні, вже ці технічні справи, все було, і фінанси, я так розумію, що були. От, ну, і вийшло, як і вийшло. 14-й рік такий був, що коли вже перейшов вже час до літа ближче, вже якби були такі події, коли вже це стало якби неможливим. Історії шевченківського руху у Запоріжжі понад 100 років, розповів запорізький науковець Петро Бойко. У документах земської управи від 1905 року є клопотання містян Олександрівська включити в міські бібліотеки забороненого Кобзаря Шевченка. 1916 рік, коли Олександрівська просвіта ставила питання стосовно відзначення видатного поета і встановлення погруддя. Навіть є така фотографія, це приємно з приватної колекції Валерія Стойчева, світлина з погруддям Шевченка. Ну, скоріш за всього, це бесідка біля народного будинку, відповідно, учасники просвіти. Зрушити з місця питання встановлення у Запоріжжі пам'ятника Шевченку кілька років поспіль намагається і керівник юнацького хору української народної пісні «Дніпро» Анатолій Тиховський. Готовий і сьогодні відстоювати свою громадянську позицію, запевнив журналістів музикант. Я звертався в міську раду, був такий Пустоваров, до нього звертався. Він нічого не сказав, потім хтось сказав, що є якийсь рахунок туди, потім не знайшли цього рахунка, сказали, а ми вже дітьми зібрали якусь частину грошей, значить, співали во Львові, в Києві, хотіли тут їм здати. Вони сказали, у нас немає цього, віддавайте нам гроші, ми щось зробимо те й друге. Ну, ми не віддали, більше не звертались. Вже наступного тижня запорізькі осередки спілки письменників та просвіти мають передати міському голові текст звернення з пропозицією підтримати громадську ініціативу зі встановлення у Запоріжжі пам'ятника.
пам'ятника Тарасові Шевченку, повідомила Ольга Стадниченко. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.